Історія водоймі така. Заснована вона була в 55-му році, коли ще наші бабки, дідусі вручну копали цю водойму і запускали рибу, вели господарство, потім кожні 2 роки спускали озеро, засаджували картоплею і помідорами, і потім на 2 роки запускали рибу. Після того часу дуже багато підприємств брало цю водойму в аренду. На даний момент у нас вона знаходиться з 2010 року. Нічого ми не знали туди про цю водойму, не знали, як проводити рибалку, і почали ми запускати рибу. Через 3 роки ми зрозуміли, що треба пускати велику рибу. І ми взяли, купили велику рибу, запустили, і в 2014 році у нас було вже засновано експортивна водойма. І ми зразу у 2014 році підключили багато команд і почали проводити змагання. Звісно, користуючись нагодою, хочемо максимально розпитати у Слави, керівника водойми Лагуна, Закарпатська область від Мукачева. От скільки від Мукачева водойма знаходиться? Бо вона майже в Мукачево. Якщо брати по трасі, по прямій 3-3,5 кілометра. Ну, нам порахувало 3 хвилини, і я розумію, що ми ще в Мукачево не виїхали, і куди повертати, як це посередині города. Тобі ж по великому рахунку, ну, ось майже в місті водойма знаходиться. Вона мальовнича. Друзі, це колаборація водойми «Відпочинок» з водоймою «Підкова» до протилежного берегу, там, де ми зараз знаходимось, приблизно 110 метрів, але ловимо на 80-85, бо починається каряжник, як на хутір чорний водойма. Тобі ж це колаборація багатьох водойм, яка поєднала собі нові, цікаві можливості для того, щоб відтачувати вашу майстерність риболовну в таку пору року, як листопад, бо тут, на Закарпатті, як завжди, на 4-5 градусів тепліше, ніж у нас там, в центральній Україні. У 2014 році велика риба якою рахувалася? Саме великі риби, які ми запускали на той час, не маючи опиту, це були від 8 кілограм до 15-400. Ну, в 2014 році, згадуючи змагання, це рахувалося надвелика риба. Це надвелика, ми туди не розуміли. То появились перші мати, перші люльки, люльок навіть не було, в основному мати. Перші антисептики, рок-поти. Ми не знали, як правильно поводитися з рибою. Ми вчили людей, я читав багато літератури. А звідки брали досвід? Ну, література чия? Літературу мені підносили на той час карп'ятники. У нас були засновані пару карпових крубів ще з 2010 року. Вони є рекордсменами по нашій карповій рибалці, їх команди там називаються Технобайт, Нова Карп. І вони мені надавали, як неопитному керівникові, ці настанови, а я дуже бережливо ставлюсь до риби і дуже люблю рибу. От полюбив я рибу, це всі ставлення, ці всі види рибалок, і починав людей трошки вчити. На той час дуже було розвинено браконьєрство, і люди не знали, є ж риба, то їда. І ми поступово кожному об'яснювали, вчили, що рибу треба любити, відпускати, тому що проблема з цією рибою, з оплодом, по коштах, по заморах різних, важко це все встановити назад в водойму. І люди потихеньку навчилися і стали професійними рибаками. І рибачать на серйозних водоймах. А починали вони з лагуни. Цікаво. На 2014 рік, звісно, що 8 кілограмів – то трофейна риба. І тут більше зараз інформації дав би Тарас Чіхман, бо у нього риболовний досвід відправляється десь на 2006 рік, коли вони починали там з водойми круглик, і для них 1,5-2 кілограми – то була вже, рахувалася теж трофейна риба. Оця література, вона чия взагалі була? От цікаво, чи це англійська, чи це угорська була? Все з Англії йшло. Все з Англії? З Англії, бо угорська це більш фідерна була, а в мене рибачили на той час більш карповики. Вони давали мені настановиці. Карп'ятники в класичному корповому? Класичний. Фідер не був туди тут. Фідер. А от якщо брати фідер, не, наприклад, флет-фідер, да? Ми говоримо не фідер, а ми говоримо флет-фідер, така більш колабораційна риболовля, як так можна сказати. Чи має вона тут розвиток, чи все ж таки більше ближче до класичного карп-фішингу? Я, як керівник водойми, я не дуже рибак, не дуже рибачу, але розбираю цьому більш-менш добре. Оп'ять же, по літературі і по настанові, тому що це моя праця, це мій труд, і тут мої клієнти. Не знаю, що вам відповісти на це, але є проблема. У нас на Закарпатті майже 50% водойми дуже багато сорної риби, такої як соміка. А сомік – це риба, яка плодиться
15 раз в рік, вона має іголки, і друга риба її не їсть. Що таке не їсть? Тобто нема балансу в озері. Тобто рибка поїдає щука меншу рибку, карась росте, розвивається, там ганяє коропа, короп активніше клює. Цю рибу поки що не їсть ніхто, і у нас наразі одна з найвеликих проблем на водоймах, таких як у мене, це ставити спеціальні ятеря і спеціальним кормом. Ми ставимо і вилавляємо ці соміки, там 1,5-2 тонни в рік. Ну це мова йде про канального соміка, він невеличкий. Так, канадський. І ця проблема в соміку є до флет-фідера. У карповиків професійних ця проблема більш-менш показується, тому що там більші насадки, там менше сипухи. Ну я це вижу так. Ну і ці всі фідеристи відійшли на такі водойми, де нема соміка. Але змагання проводяться. Чи є якесь спостереження, коли саме з'явився цей канальний сомік? Я був маленький, років, мені зараз 37 років, мені було років 12, це було 25 років тому десь. Появився цей канальний сомік, і ми всі були дітворою, ми радувалися цьому соміку, тому що він клює, був карась великий, там коропової рибалки не було. От, і ми ловили цього соміка, але в великих розмірах, 600 грам, 700, кіла 500. Тобто ми мечтали зловити цього соміка і з'їсти, там, бо він біле м'ясо без кості. Наразі, через 10 років, це була катастрофа. Якщо два соміки, три попадали в водойму, вони розплоджувались там до 15-20 тисяч, а на слідуючий рік до там сотні тисяч. І вивести це нереально. Кажуть, що баклани – це його природній хижак, який його їсть. Баклан з'їдає соміка. З'їдає. З'їдає соміка, і є одна риба, яка з'їдає соміка. Прекрасно, це є озерний окунь бас. З великих, бас, є, да, бас є, але проблема у баса, що він з'їдає раз коропа, карася, плоту, а потім соміка. Щука їсть соміка, спокійно їсть, як конкурент, але вона не може зробити баланс, тому що щука теж виїдає і мелкого карпа, якого ми запускаємо, мелкого карася, там, леща. Давай поговоримо про те, скільки водойма за розмірами, скільки секторів і скільки, яку кількість команд ви садили ось максимально комфортно. Водойма за розміром, дзеркало рівно 10 гектарів, там без пару сотин, 14 гектарів загальна площа, це прибережна зона. Озеро 550 метрів довжиною, 165-175 шириною. Зробили ми на цій водоймі 25 секторів. Є коряжна зона, більше половини озера колись була коряжна. Зараз коряги. Це де ми знаходимося? Де ми знаходимось, і до середини це все було коряги. Ми їх у 15-му році лед появився, ми викосили, коряги загнили і через 5 років упали. І зараз коряг менше сталося. Але активність кльова була більша. Секторів ми розмістили 25, у 2014 році ми одразу почали робити змагання. Ну, ми робили багато команд, але ми потім побачили, що результату немає, оскільки водойма мала за розмірами. Рибачать всі до середини. На середині у нас іде бровка, канал. Так. І нема... На усклювання. Патички потихеньку там опускаються, і потім ти її витягаєш. Ловимо на грані фолу. Додали 90 метрів, поставили, зробили поправку на дугу, і у нас клювання майже нон-стопом. Враховуючи, що це середина листопада місяця, друзі, середина листопада місяця. Ми не загодовували. Зараз. І вся рибка, яка клює зліва, зразу починає йти в праву сторону. Тож тут треба ще вгадати, як розмістити вудки, бо постійно приходиться під саком переводити. Перетаскувати на праву сторону. Підхід до води у нас тільки гаточка є. О, бачите, зачепили. Так, друже, що ти, де ти, по яку сторону? По праву сторону, добре. Чи по ліву? Чи у нас друга покльовка? Ну давай, друже, заплутав нам, то заплутав. Тепер зрозуміти, як тебе розплутати. Якщо по закарпатському говору, то у нас говорять або тузік, або лаваш. Тише. Позаплутував все.
коряшка. Риба-палка. Це ці відмерлі коряги, які тисячами плавають. Безбороді гачки. До речі, плюс в таких справах в безбородих гачках, бо якщо в тебе якась ціпа чи щось інше, можна з легкістю його доставати, скидати волосінь з іншої вудки. Коротше, одні плюси. Давайте з вами під час інтерв'ю знімемо, достанемо наші вудки, поставимо їх в сторону і продовжимо ловити вже після того, як завершимо нашу розмову. Ми зупинилися на кількості команд на водоймі. У нас клювання за клюванням відбувається. Для листопада місяця то просто шикарно риболовна сесія. Я радий. Дуже дякую велике від всіх спортсменів, які були вже в цьому році і ще будуть на твоїй водоймі. Вона просто шикарна. Було 25 секторів. Да, 25 секторів, і в 2014 році ми почали проводити змагання. Ми ставили там до 15 команд на турнір, і клювань не було. Ми туди зрозуміли, що багато лісок у воді, робиться пресинг для риби. І почали ми проводити вже 2015 року змагання, зменшили кількість водилищ і зменшили кількість команд. На даний момент, враховуючи, що озеро має 550 метрів, ми максимально ставимо 9-10 команд. Тому що, щоб був якийсь ход риби, і клювання почали більш активуватися. І так ми зупинились на цих командах, організовуємо змагання там до 5 разів в рік, і робимо лише 9 команд, клювання починається, робимо результативні якісь позиції, є результат змагань, і так продовжуємо працювати вже 9 років. Який найбільший улов за змагання, ось так сумарний, на 9-10 команд? Найвеликий улов за змагання у нас був – це 496 кілограмів. Це для нашої водойми, враховуючи, що вона маленька, нормально. Колір насадки або яка краща насадка на цій водоймі? Всі будуть задавати це питання. З чим їхати? Ось людина їде перший раз, можливо, хтось дивиться Закарпатської, Львівської області, Івано-Франківської, хоче відвідати, набити, як то кажуть, руку на новій водоймі, відвідати, підняти свій рівень. До чого готуватися? Насадка мінялась впродовж років. 14-15 рік робила одна насадка, 16-17 робила друга насадка. Робив там кріль, робив пелець, робили сквідок топус. Зараз все працює, в основному останні два роки це тигровий оріх із жовтою насадочкою, або жовта силіконова кукурудза, або жовтий попапчик. А все залежить від майстерства. Кукурудзка та вже взята з Угорщини, а тигровий горіх, я так розумію, з-за того, що є соміки, і тигровий горіх трішки його... Думаю, якби... що так. Да. І зернові, як конопля, використовуються. Питання. Бігфіш? Само собою бігфіш. Бігфіш озера? Так, на даний момент 18300. Це офіційний під час змагань чи це загальний? Це загальний бігфіш. Загальний бігфіш. У нас було багато великої рибки. І ми пережили два мора. І після сходу леда у нас ці рибки відійшли. Не знаю чому, але відійшли великі. Причина, думаю, така, що вся риба на зимовлю не дуже по книжці, як кажеться, йде зимувати в нас в коряжну зону. А коряжна зона у нас 75-85 до метра сантиметрів. Проблема така, чому ми людей учимо карпу і рибалки відпускати рибу, тому що риба не для того, щоб їсти, а щоб отримати задоволення. А щоб отримати задоволення від 15-кілограмового коропа, її треба прокормити хоча б 20 років і десь знайти, щоб було що показати нашим дітям. І поступово ми йдемо на вершину. Коряжник, який не прибирається з тої сторони, він не прибирається для того, щоб був хід риби і всі сектори були плюс-мінус рівноцінні? Бо рибалка, якщо йому кажи, що не лізь далі середину водойми, все одно буде лізти в коряжники. І ви спеціально, я так розумію, що не прибираєте цей коряжник? Коряжник був на 50% водойми і активність клювання була дуже велика, дуже інтенсивна. І рівномірно? Рівномірно, так. Да. І коряжник поступово вичищався своїми руками. Були поклювання, були зацепи. Хлопці в забродах або літом без забродів ми дозволяємо. Заходять в воду, відсипляють свою оснастку, щоб там не було куча лісок. І тим поступово, коряшка за коряшкою, за 10 років 30% озера ми вичистили. Плюс загнила коряга, упала. І...
Яка глибина, от якщо я тут, ти кажеш, що можна прийти пішки, якщо я тут зайду, то яка глибина буде фоновою і до тої сторони? Там 0,75, я так зрозумів. Ну, зараз були дощі, десь 0,95, до метра, метра не буде. Ця зона покою ми називаємо. Тут взагалі невелика вода, тут поначалу буде 50-60 сантиметрів, і так вона рівномірно держиться поступово кожні 5 метрів, там 5 сантиметрів. Далі метрів 100, вже 1,45 м, 1,80 м, і максимальна глибина це весняна, це 2,40 м. 2,50. Це біля дамби? Це біля дамби один ярочок, а так поступово плавно переходить до метра. Дякую велике за водойму. Дякую, будемо потихеньку ловити, розлавлювати. Рибка клює як з кулемета. Ми навіть не були готові до такої риболовної сесії. Скажи, будь ласка, на водоймі, водойма рахується, що вона нічна? Ось ми зараз приїхали до тебе з водойми Великі Береги, і там дуже важко ловити рибу вночі. Є команди, які розбираються, підбирають, як то кажуть, ключик до цього питання. Але більшість команд, які відвідують водойму, вони вночі ось з кльовом важко. Основа нічна. У нас основа нічна рибалка, особливо якщо не багато людей на озері, нема преса, люди навіть чи знають про хід риби в коряжній зоні і чекають в оцю одну покльовку навіть на змаганнях там з определеної дистанції і ловлять цю рибку. Нічна. Є нічна. Да. В основному нічна. А чи відрізняються насадки, які використовуються в день від нічного програми? Залежить від рибака, експериментують. Якщо риба на кормі і риба кормиться, там насадка не грає ролі. Якщо вже змагання, робиться прес, туди вже підбирають насадки і експериментують. Мені водойма дуже заходить, компактний такий цікавий розмір. І, чесно кажучи, щось мені здавалося, що вона в 110, а якщо вона завжди 175 тут має. 175, хлопці. Оце повертаючись з айрона, ти вже розумієш, що на айроні починали, хто кидає 110, вже красавчик на початку. А зараз вже мова йде про 165 дистанції, про 170, а це вже повноцінні коропові дистанції. Тож, бачите, майстерність спортсменів виростає, і що казати, якщо я в цьому році вже 120 кидаю без напалічника. Огрубіли руки майстра, тож як раніше на гітарі вчився, а зараз вже інші струни риболовної душі. Зараз трішки у нас по відчуттях більша рибка. Вона, знаєте, відрізняється від того, що вона не впевнено так іде в берег. Менша рибка вона в берег йде, а більш крупніша вона йде і, так знаєте, мордочкою вліво-вправо, вліво-вправо. Але теж йде в праву сторону, знає, що там коряшки, знає, що в неї там буде природній її захист. І наше питання, як то кажуть, не нахрапом, але не давати їй слабину, бо ми розуміємо, що рибою треба вміти керувати. Ще така історія. І саме головне, от, давить. Єдине що, я розумію, що перепаду, я певно так розумію, що перепаду глибин великого немає, її можна підводити під саму гаточку, брати під гаткою. Бо якщо у нас, наприклад, ми розуміємо, що там глибше, а у нас мілина починається, то рибка починає вийожуватись під самою гаткою, коли починає нижнім брюшком відчувати мілину. Тут з цим трішки полегше, але давайте не будемо з нею теж загравати, велику свободу їй не давати, щоб вона не розгулялася, бо буде лихо. Коряжник ніхто не відміняв. Вудку, яка перед нами, бачите, от ми розташували її, ми не знали, куди вона буде йти, як вона буде себе поводити. Але в будь-якому випадку ще раз доводить те, що необхідно розносити вудки або ставити їх на гатусі. Зараз ми її візьмемо. Якщо візьмемо, ось бачите, коряги, підіймаємо її, не даємо клювати носом, щоб вона вгору весь час дивилася. Трішки в натяжку і вгору, тоді вона не нирне в коряги. Диви, який коробчик. І ось що нам робити.
зробити ось так, відчіпляти наш гачок. Давайте з вами зробимо ось так. Іди сюди. Все. Він сам його виплюнув. Навіть нічого не довелося робити. Тепер, друже, віддай нам те, що наше. Оу! Давайте порахуємо, скільки разів він був в цьому році на гачку. 1, 2, 3, 4, 5 разів. Це, до речі, не наш. А наш оцей. Пам'ятайте, обов'язково беріть до уваги, що головним критерієм будь-якої вдалої риболовлі на будь-якій водоймі України, неважливо на яку продукцію ви ловите, це є її свіжість. Чим свіжіший продукт, попап, чи кіпель, чи ліквіди, тим вдаліше буде ваша риболовна сесія. Адже все має свій строк придатності. Тож перевіряйте строк придатності, перевіряйте, щоб продукція була свіжа, і це обов'язково гарантує вам трофейну риболовлю. Це наразі наша не найбільша риба. У нас ще рибка більша є, якщо я не помиляюся, у мішку чекає. І, до речі, цим ми зараз і займемося, всю рибку звільнимо з мішків. Нехай вона собі готується до зими. І цього хлопчину, рецидивіста нашого, теж будемо відпускати. Цей хлопчина, що ми порахували, приблизно 7 разів вже був на гачку. Тобі ж харчується він добре, наїсться він, як то кажуть, від пуза і буде великою трофейною рибою. Але трофейність риби завжди відносна. І те, що було буквально рік тому, кожного року зменшується або збільшується, міняється. Вдосконалюйте свою майстерність на різних водоймах. Бо кожна водойма – це унікальна локація, унікальні умови ловлі. І чим більше водойм ви будете відвідувати, тим більше буде ваша майстерність, що знадобиться вам на міжнародних, наприклад, змаганнях або під час проведення турніру Iron Fish. В воду! Ось зараз риба не менше так точно попередньої нашої, але зліва у нас притихло і з лівої сторони краще працювало зранку. І ось тільки-тільки сонечко виходить, як у нас зразу їде палиця. Бачите, на такій глибині сонечко грає таку роль відразу, як вмикач-вимикач працює. Тож паличка полетіла в праву сторону, між двома пятачками, там у нас є коряшки, стирчать із води. І відразу, буквально на другу хвилину ми отримали клювання. Давай, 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 давай. Воу! Оце вона як хижак себе поводить.
таких намагається нирнути на глибину, щоб лідер пішов. Так, так, так. Давай, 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 давай. Заходь, заходь, заходь. Оч. Давай, давай. Опа. Стояти. Фу. Хороша риба. Опа. Добрий день. Добрий день. Так, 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 це в сторону. Дивіться. А? Цей, до речі, в цьому році був один раз ловлений. Вон наш прокол. І от дивись, оце проколчик наш маленький. Та його не видно, що його не видно. Ні, а, то все. Я не бачу, куди фокусувати. Ага. Ви бачите, Діма мене зараз навіть питає, каже, я його не бачу. Я говорю, так звісно ти його не бачиш, бо я його майже не бачу. Маленький прокольчик і все. Як нам Славік каже, тут 8+. Ви знаєте, я переважувати не буду, бо коли ти важиш рибу, більше вона від того ніколи не ставала. Ось. А менше не хочеться. До хвоста більш жовтенька, тут біленька. Говорить про те, що вона дуже швидко щось набирала вагу. Бачите, тут навіть колір трішки інший. Так, іди туди сюди, сідай, допомагати будеш. Давай підіймати. Куртку маркати можна? Можна. Можна. Давай, піднімайся. Треба так, мама, прислухається. Може зняти мені кофточку? Ну, давай зробити. Ну, давай знімай. Ти шапку? Шапку не знімай. На телефон. Майстер-клас. Чекай, я готую телефон. Там у нього що? Якась точка спеціальна? О-о-о-о. Сережа, ми ще треба. Вася так робив. Карту освоїти. Так. Що по відчуттях? Скільки кілограмів? 8. Вісімка є? Боже. Пальці жабу закрати. Я спокійно. Тримаєш? Угу. Ось така сімка, вона ж вісімка. Будемо сподіватися, що в неї десь перехідний розмір і... Ну... Як то кажуть, без зайвих слів. Скатись. Красавчик. Зараз ми в голові від пицаку його зважимо, відтаруємо голову та і відразу в ній будемо випускати. Ваги у нас готові. Так, зараз, зараз, зараз. 0. 7450, ну давайте мінус там 400 кілограмів. 400 грамів, ну то максимум 400 грамів. А ми зараз рибку відпустимо і переважимо ще нашу голову. 7475, ну майже 8. Ну 7475, майже 8, без якогось так, так. Або є стимул продовжувати, і є стимул половити рибку більшу. От що ми бачимо? З лівої сторони у нас спочатку була рибка, вона переміщується в праву сторону. І з правої сторони, якщо ближче до того такого, ну як сказати, хвіст ластівки називається. Така штука є, таке поняття. От він там розташований. Саме там у нас клюнула ця рибка. Тож і насадочка трішки змінилася. Попапчик ми поміняли на пилік Кріль Енбітурік 12-го розміру. Чудово стоїть і чудово працює по холодній воді. І ви знаєте, я певно вже жалкую, що перепригну з нього на попапчики. Вон стоїть, зараз розвертатися буде. Перепригну з нього на попапчики на останньому етапі айрона, бо на нього було перше клювання. Ну щось я в них не впирався, а
пригнув на попапи. Можливо, треба було одне удилище тримати все ж таки на пиріках і клювала би рибка більше. Але це, чи було це так, воно залишиться вже невідомим. Тож, друзі, ми продовжуємо наше знайомство з водоймою Лагуна, продовжуємо ловити. Попереду у нас ще одна ніч і будемо розбиратися. Будемо розбиратися і збільшуватися. Ану, поважимо. 550. Ну, мінус 100, тому що мокрий. Ну, сімка. Сімка. Плюс-мінус сімка. Ну, добра риба. У нас цілий день з вами. Ви бачите, одна вудка навіть стояла і покльовки нон-стоп. Така невеличка рибка, невеличка, а потім велика. Ну, кріль ембітурік просто розірвав. Просто розірвав. Я думав, що на попапа, тут поміняв пилік. І пилік просто на один пилік, 12 мм, ми беремо 3 риби. Зараз щось добре у нас клюнуло. Ми швиденько поставили світло. Такий паровоз так бахнув. І ось цікаво, якого розміру буде риба. Але ж ставили інші пиліки, інші історії. Такого відкліку не було. А тут можна часи засікати. Ну, вона не хоче підійматися. Можна часи зміряти. 15 хвилин риба, 15 хвилин риба, 15 хвилин риба. Змістилися правіше від коріння в праву сторону до цього, пам'ятаєте, я вам казав ще в день, як ласточкин хвост. І там, звісно, що просто капець. Поки дім ти від'їжджав, ну, нон-стоп, просто нон-стоп. Ось зараз у нас два мішка, в двох мішках у нас риба одна точно 8+, і інша така достатньо цікава сама по собі риба. Ну, давайте дивитися, яка це. Ну, наче не така велика, але ж рука вже відвалюється від неї. Молодець, бій дає чудовий, бій дає чудовий. Яка ти за розмірами? Ну, щось 5+. Ану. Опа. А це плюс-плюс. Це XXL розмір. Подивіться. Головне не впасти. А я тобі скажу, ти подивись на цього. Нам Слава казав, що тут є різні рибки, якась риба-клоун. Я не знаю, чи це риба-клоун. Пам'ятаєш, він на фотках показував? Ану, дивись, схоже? Диви. Ух! Наче він, так? Да? Схоже. Наче як на фото показували. І це щось. Ну слухай, ну вона дуже важка. Ой, блін. Вона реально важка. Уф! Капець! Давай. Подивись, яка. Оце я розумію, подиви. Оце свинючка. Чи це папуга? Диви, похоже, схоже на папугу. Оце, подивіться, велетень. Оце, коли ти робиш фотки і вперед руки не виставляєш, бо у тебе і так велика, реальна велика риба. Фух. Це в будь-якому випадку 10+. Це знаєте, як буває іноді. От завтра буде у нас лівняка, починається. І ми вже потихеньку складаємо речі, щоб те, що нам не знадобиться, покласти в машину. І вам заходить, можна сказати, вже збираємо вудки, да? Ну, залишаємо одну вудку, бо треба трішки поспати перед дорогою. Через перевал, вона не то, що важка, але ми вже просто певний день в дорозі. І тут вам заходить такий хлопак. Друже, давай швидко зробимо це. Ну що, спробуємо зважити?
Да? Давай. Я навіть за три ноги схожу. Це в машині, все з собою, як то кажуть. Ставимо це, ваги до вас. Опа. Так, нуль. Важимо мішок. Тара. Кіло 375. Перевернули воду. Тепер кладемо сюди нашу рибку. Обережно. Обережно. І зважуємо рибку. Опа. Дивимось. А. Боже, що ти така неспокійна? 9,325. А я вже 10. Я казав, що ваги ніколи рибу більше не роблять. Тож, нехай 9, але виглядаєш ти дуже круто. Красива. Чудова, подивіться, яка красива, чудова риба. Неспокійна, сильна. Не хоче, не хоче. Ні в яку не хоче. Так, що ж, ми будемо підбивати підсумки. Зараз покажемо ще раз цю рибу. Слава вже прийшов, і ми хочемо показати і сказати, що це... Там же було дві риби, так? Папуга і клоун. Да. От яка це риба, папуга чи клоун? Треба з'ясувати, це перше. Друге, у нас ще в мішках дві рибки, одна точно за 8 кілограмів, інша, певно, десь під 8, можливо, там 7-7 чимось. Але в будь-якому випадку треба зафіксувати цей неймовірний результат для того, щоб... Як то кажуть, похизуватися. І тепер будемо доставати рибку. Перша у нас середня риба. Так, готово. Ух ти, ух ти, ух ти. Але ж дивіться, яка. Оце так середнячок. Я навіть вам не скажу, скільки він важить, але важить... Достатньо для того, щоб вартував нашої окремої уваги. Зараз нам Слава скаже. Ну, які прогнози? Прогнози. Диви, який сазан. Ох. Це папуга. Ні, це не папуга, ні. Папуга там у нас окремо, ми його на кінець бережемо. Це, а це у нас. Це дзеркалочка, так. Да. Буде сімка? Сімочка буде, диви, яка красива. Друже, де межа твоїх можливостей? Бачите, він не заспокаюється. Йому все одно. От я навіть не знаю, куди ти його водичкою поливаєш, він ще скаженіший стає. Він відчуває, що в рідній стихії і хоче відправитись додому. Я, в принципі, його розумію. Нам же теж час їхати додому, але ж перш ніж ми поїдемо, треба вам все це показати. Похизуватися рибкою, звісно, похизуватися. І подякувати власникам будуйми за... Ну, це нереально. На здоров'я. Риба сильна у нас. Риба сильна, так. Да. Я дуже радий, що у вас приємні емоції від нашої водойми. Неймовірно, безмежно радий, що рибка клює. Так. 20 клювань. Більше, я навіть не знаю. Нехай буде 20 крупних клювань за 10 годин. Це на таку погоду, це нонсенс для нас. Нам дуже приємно це бачити, ваші враження. Будемо запускати ще рибки,
щоб наші дорогі гості вчилися, як це каже, не вчилися, а отримали задоволення від наших попугаїв, циклопів, шрамів і клоунів. Ми на цьому не закінчуємо. Ми з вами тільки-но починаємо зважувати. І це, друзі, це тільки та велика риба, яка ми вирішили залишити для зйомок, бо дуже багатсько клювань. І кульмінація нашої риболовної сесії. Я не вірю, що в ньому всього 9 кілограмів. Бо виглядає він дуже потужно. Ну, ось от така риба. Давай. Це не клоун. Це не клоун? Ні, на жаль, це не клоун. А хто це? Це риба з 2014 року у нас. Оця? Так. Да. Це що з такими губами, ці всі зеркалочки маточні. Я їх привозив. Ну. Тобі з нею фоткатись. А я буду з Вовком. Оцей пацан, це, звісно, да. З ним будуть проблеми. Трошки, так. Да. Нехай заспокоїться. Бачите, а цей спокійний, він знає, що коли треба, збирає сили, щоб коли треба напасти. А той вже хватить. Дає життя. Тож, винуватець поруч. Дякую, поки руки у нас однакові. Хочу подякувати від всіх команд, від всіх спортсменів за чудову водойму, за чудові враження, за чудову рибку, за те, що ви робите з 2014 року. Чесно кажучи, я шокований, бо я пам'ятаю 2014-2015 рік, я пам'ятаю, які риби рахувалися надвеликими. Тобі ж вісімку, піймати вісімку під Києвом на трофейному там, або дванашки, то рахувалася просто неймовірна вага. Тож, чесно кажучи, вражений цією історією і хочу, щоб історія водойми тільки продовжувалася, виховувалися нові команди. Запрошуємо всі команди, які постійно бувають на цій водоймі, прийняти участь у турнірі. Запрошуємо вас, та й взагалі, запрошуємо вас на водойму Лагуна. Дякуємо.